Росія утримує у таборах перевиховання 11 тисяч українських дітей. Про це повідомила британська розвідка. У Міноборони Об'єднаного Королівства кажуть, на території РФ діє 43 установи, де займаються промиванням мізків маленьких українців. Першочергове завдання таких закладів – зробити з дітей руських. За словами тих, хто зміг повернутися із таких таборів, вихователі переконують малечу, що вони – росіяни. Змушують співати гімн РФ, налаштовують проти України і навіть вчать поводитися зі зброєю. Якщо діти відмовляються коритися, їх усіляко карають. Нас обзивали хохолками, і от ми русські, ми класні. Ви ніхто, да, ви на нашій землі. Да. Як? А не нація, а ми ніхто. Це хто тобі таке казав? Да, в общем, говорили те, хто приїжджали туди на відпочинок. Вот. Получается, ну, кримські діти. Нам сказали, пойте гімн, якщо не знаєте, то просто рот відкривайте. Вот. Ніхто цього не робив, просто, получается, некоторые там сміялись, потому что, ну, это как бы дети глупо было. Дети не приймали всерьез, да. Вот этот гімн, не хотели просто його петь і получили какое-то наказание. Нам сказала замдиректора, сказала, что вы здесь никто, мы вас кормим, даем вам воду, мы вас здесь держим, даем уют, вы вот такие неблагодарные, езжайте обратно к себе, к своим фашистам. Гимн русский, ну, мы на него не вставали, мы много раз должны были писать за это объяснительные, но мы не вставали, ну, я сказал, я не буду вставать, мне пофиг. У британській розвідці підкреслюють право української малечі на життя та свободу. У таких таборах перебуває під загрозою. На даний момент Україна знає про 19546 дітей, яких незаконно вивезли до Росії з початку війни. Однак посадовці наголошують, ці дані лише про верифіковані випадки. Тобто про викрадення цих малюків офіційно заявили їхні батьки чи опікуни. Насправді цифра може бути значно більшою. А от російська злочинниця і за сумісництвом уповноважена з прав дитина Марія Львова-Білова в липні говорила, що Росія прийняла понад 700 тисяч українських дітей. Хоча цій цифрі теж не можна вірити. Повернути поки що вдалося тільки 386 дітей. Окрім таборів перевиховання, Кремль залюбки віддає маленьких українців у російські сім'ї. І там уже нові батьки активно ліплять з українців руських. Навіщо росіянам возитися з депортованими дітьми, якщо у них у дитбутинка купа своїх? Все просто заради грошей. Якщо сім'я вирішить усиновити російського малюка, їй один раз заплатять близько 23 тисяч рублів. Це приблизно 230 доларів. А за українську дитину прийомні батьки щомісяця отримують 1700 доларів від держави. Тож багато росіян охоче береться за перевиховання.